З того часу, як в Україні останній раз індексували пенсії, середня зарплата зросла на 11%, тож виплати перерахують. Та пані Жанна на те, що в її гаманці значно побільшає грошей, не розраховує. Я слышала, ну там касається возраст, скільки років проработав, ну не знаю, коснеться мене чи ні, не знаю. Стар, десь около 30 років, пенсія у мене 2300, так що нічого, коефіцієнт 0,95, завжди за нього страдаю. У пенсійному фонді обіцяють, мінімальна надбавка становитиме 100 гривень. У середньому ж виплати збільшаться приблизно на 260 гривень. Ми поцікавились у пенсіонерів, на що може вистачити цих коштів. Ні на що, ні на лікарства, тому що я п'ю лікарства, сосуди, воно стоїть більше 200 рублів, і його хватає дуже мало. Я беру на дні 3-4, якщо на ринок йду. І якщо купиш кусман м'яса такого по тій ціні, ну, в общем, в середньому десь 800 рублів на 3 дні. Получав би 1000 доларів, думав би за Мальдіви, там ще щось. А так получаєш, на що хватить. На м'ясо хватить, слава Богу, не хватить на картошку. Проте й цю надбавку отримують не всі, кажуть у пенсійному фонді. Індексація не вплине, зокрема, на тих, хто вийшов на пенсію після 2018-го, держслужбовців, наукових працівників, отримувачів соціальних пенсій. Соціальні пенсії не положено. Чому? Тому що у них немає заробітку. Їм назначається просто без стажу, без заробітної плати. Звісно, заробіток не осовременюється і повищення ніякого немає. Це залежить від того, в якому році вийшов на пенсію, ну, яка заробітна плата була. Всього по Україні виплати проіндексують приблизно 8 мільйонам пенсіонерів із понад 11. Максим Чумак, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».